завантажку, тому що бачимо, що соціальні мережі працюють, і ви про нас чуєте, бачите, і до нас приїжджаєте. Мені настільки приємно зараз говорити в святковий наш день, музею 25 юридично і офіційно відкриває наше урочисте відкриття виставки, приуроченої до 25-річчя музею, перший заступник голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Петрович Коваленко. Прошу. Дякую. Доброго дня, шановне товариство. Дозвольте за дорученням голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка вітати вас 2018 роком як роком 25-річчя обласного художнього музею. Саме 4 січня Микола Власійович Сухомлин поставив свій підпис під розпорядженням щодо створення обласного художнього музею. І далі розпочалась його славна історія. І вже чверть століття, і впевнений, що дуже багато таких чвертей століття буде дарувати мистецтво, об'єднувати в своїх залах митців обласний художній музей. Дійсно, ми готувались до 25-річчя, і влада протягом останніх 3 років виділила більше 8 мільйонів для того, щоб зробити ремонт тут, в залах. Зрозуміло ще, що дуже багато є планів, і вони для нас є актуальними, для того, щоб їх зреалізувати. А сьогодні я хочу вітати вас з першим заходом, з початком заходів, циклу заходів до 25-ї річниці обласного художнього музею. І впевнений, що їх буде дуже і дуже багато. А ми з вами присутні на першому. Зі святом вас, зі святом всіх нас. Приємно і зворушливо, я думаю, що в цей день ви тут з нами і не просто сказали, що ми сьогодні вітаємо за музей з 25-річчям, а вітаємо з циклом заходів, тому що всі заходи, які ми будемо проводити цього року, вони будуть ювілейні. Такий ми оголосили ювілей, він справжній є. І вже є домовлення, що ми відкриємо цього року цікавий виставковий проєкт і цикл заходів в рамках 25-річчя до Дня музею, це буде травень. Потім будуть величезна така низка заходів до Дня художників, спілка художників готується дуже плідно з нами. І День культури буде теж проходити безпосередньо під знаком 25-річчя обласного художнього музею. Ми сподіваємося, що ми будемо продовжувати вас радувати і робити все можливе, щоб музей працював для громади. Тобто, в принципі, наш зміст роботи, наша місія в цьому і повертається. Ну, Сергій Петрович практично сказав найголовніше, основне. І з нами Микола Олексійович Сухомлин, який і поставив цей історичний підпис. Ви знаєте, поки я говорю, весь час іде презентація, презентація безпосередньо почалася з цього підпису. Підписа Миколи Олексійовича про створення окремої одиниці. До цього ми були відділом Кіровоградського обласного краєзнавчого музею, а от з 4 січня 93-го року з'явився Кіровоградський обласний художній музей. Микола Олексійович Сухомлин, дякуємо вам. Шановне товариство, з набуттям Україною незалежності в 1991 році перед органами влади постало складне завдання не тільки в реформуванні господарського механізму і пристосуванні його до ринкових умов, але й перед гуманітарною сферою і, зокрема, в управлінні культурою. І один із перших указів, який був направлений, я тоді працював представником президента в Кіровоградській області, одним із перших указів було про те, щоб передати із державної власності в управління релігійних громад 173 церковних установ різного віросповідання. Воно все було направлено на стабілізацію соціальної напруги у суспільстві. І наша картинна галерея розміщувалася у Преображенському соборі, і треба було звільнити його. І завдячуючи керівництву обласного управління культури, а нам на протязі багатьох років везло на керівників культури. Я пам'ятаю, ще коли співпрацювали, я вам дуже ще так тезисно перечислю, Жеребцов, Сиченко, Компанієць, Наталія Юріна Овчаренко, Агапєєва, і Ткаченко, і цілий ряд других користувалися особливим покровительством со сторони органів влади.
і тодішні керівники, які працювали у облвиконкомі, опікувалися управлінням культури і надавали всяке сприяння. Я вам тільки нагадаю, Дмитро Спіридонович Севолодов, Євгенія Михайловна Чабалєва, Дмитренко Тетяна Тимофіївна. І на сьогоднішній день в знак поваги до культури, до художнього музею є участь у сьогоднішньому дійстві першого заступника голови облдержадміністрації Сергія Петровича Коваленка. Я думаю, що те рішення, яке ми прийняли 4 січня 1993 року, воно себе з часом оправдало. І з позиції сьогоднішнього дня ми бачимо, що обласний художній музей відіграє надзвичайно важливу роль в нашому житті. Крім проведення виставок, науково-практичних конференцій, популяризація молодих художників, круглих столів, у музеї тут кипить культурна робота. І це свідчить про високий професіоналізм співробітників музею. Нам прийшлося вирішити цілий ряд складних питань. І вони вирішені, розмістили мене. Але залишилося і ряд проблем, які на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не вирішені. Ну, ми ставили за мету відселити звідсіля 3 квартири, що можна було реалізувати. На сьогоднішній день ми їх не реалізували. Для нас є технічна проблема, це коли підтаплює це приміщення ґрунтовими водами. І в свій час нам проєктанти обіцяли, що в зв'язку з тим, що ми поставили прохідні колодці у шпунті, що забили вдоль річки Інгул, нічого не буде, але в процесі експлуатації їх позабивали, води ґрунтові підійшли, і ми маємо на сьогоднішній день одну із таких проблем. Безумовно, вона вирішується технічними способами, але для цього ще треба додаткові заходи. Ми дуже задоволені, що наш музей функціонує, що він є одним із авторитетних серед інших, і тому мені хотілося побажати колективу нових творчих успіхів. Дякую, щиро. І, користуючись нагодою, вручити Наталі Олександровні оцей альбом Тетяні Олександрівні, оцей іспанський музей «Правда». Дякую, щиро.